У селищі міського типу Степногірськ, що у прифронтовій зоні на Запоріжжі і постійно потерпає від ворожих обстрілів, точно чхати хотіли на ворожу конституцію і намагання агресора. З незламними людьми у незламному населеному пункті спілкувалася наша знімальна група. 2, 3, 8, 10, 11, 13 – це дати листопада, коли Степногірськ потрапляв під обстріл рашистів. Загалом 17 днів з 30 загарбники крили селище своїми ракетами. В цьому магазині в результаті обстрілу загинуло двоє місцевих. А це – наслідки прильотів біля багатоповерхівки. В грудні вже тричі сюди прилітало. Дивіться, тільки що його зі під'їзду знайшли. Возле своего. Ага. Осколок. Осколок. Окон нету, дверей нету. Ночью постоянно гупает. Так что... Просите волонтерів, щоб приїжджали к нам, помогали. З міста поїхали 2/3 жителів, але селище живе. Близько 1000 місцевих тут. Працює 4 магазини, але немає водопостачання. Голова селищної ради Ірина Кондратюк, яка, до речі, була нагороджена президентом України орденом княгині Ольги 3 ступеня, за те, що постійно опікується життям свого містечка, розповідає. Всіма силами намагаються налагодити життя у прифронтовій зоні. На жаль, централізованого водозабезпечення у нас сьогодні немає, тому що наші свердловини знаходяться на окупованій території, і ми залишилися без централізованого водопостачання. Водовідведення є в багатоповерхівках. Да, у нас в літній період більше було свердловин приватних, якими ми користувалися. Зараз менше, але вони є. Люди свої приватні свердловини дають нам. І водоканал набирає, возить теж по вулицям. І облводоканалом ще облаштовано 2 таких по 15 кубів ємності, які ми возимо воду з Запоріжжя. Цих ємностей, що знаходяться у приміщеннях, аби не замерзла вода, виведені спеціальні крани для набору. Тут можна набрати хлоровану запорізьку. Та більшість користуються водою зі свердловин, що ними дозволяють користуватися жителі приватного сектору. Фактично, це приватна власність, але під час війни така допомога рятує життя. Так 3 рази в день приходимо і беремо. На 8-й етаж була отримана, носимо. Люди допомагають, всі допомагають. Добре, що у нас є такі точки, де беремо воду в другому домі. Отут люди вивели таке, є, водичка є, завжди набираємо. Ну, що робити? Виход знаходимо. Все ж таки вода є. Слава Богу, живі. А все можна подолати. Ви зрозумієте? Саме це головне. Як важко. Я ще настрою на саме добре, на перемогу, на мир. Треба бути людиною оптимістом. Тоді все можна подолати. У цьому селищі немає централізованого опалення, тож люди гріються від електрики. Однак через нещадні обстріли інфраструктури часто трапляються відключення. На такий випадок організували в укриттях власних будинків пункти обігріву. Буржуйки для опалення надали волонтерські організації. Щоразу, коли є загроза обстрілу або відсутнє електропостачання, тут збираються мешканці будинку. Зараз воно розпалиться. Я роблю закладку, закриваю піддувало, і воно там жариться. Беремо, ставимо чайник, відкриваємо телефон і пишемо сусідам, усі в погріб, як світла нема. Гріємося, варимо чай, воно стіл там, чашки, і все. Так воно все відбувається. Так і виживають. Нагрілись, набрали гарячої води у грілки і по домівках спати. До звуків вибухів вже звикли. Єдине, чого бажають – перемоги.